Repair Together – волонтерська організація, яка займається відновленням зруйнованих сіл Чернігівщини. На сьогодні їм вдалося відновити 7 цілком зруйнованих будинків і відремонтувати більше 60 помешкань. Найбільш відома ініціатива організації – формат Рейв Толока, яка поєднує діджей-сети з розбором завалів. Першу подію провели влітку 22-го року, одразу після деокупації Чернігівщини. Про захід написали міжнародні видання, як Washington Post, BBC та інші. Ще 2 роки тому поціновувачі сучасної музики тусувались в клубах і на вечірках, а зараз збираються на толоки, щоб відбудовувати українські села. У квітні 2022 року я повернувся в Київ. У Києві були мої друзі, серед них Віка, Саша та Даша. І разом ми поїхали до звільнених від окупації населених пунктів у Чернігівській області. Побачили зруйновані будинки і жахливий психологічний стан людей. І вирішили займатися 3 основними напрямами. Це ремонт дрібний будинків, адресна допомога та прибирання. І ми почали долучати своїх друзів до того, щоб на кожних вихідних приїжджати і прибирати зруйновані будинки. І так, десь до 5-го нашого виїзду до нас вже долучилося понад 300 людей. Люди потягнулися, друзі потягнули своїх друзів, підписників в Інстаграм також почали їздити. І весь цей двіж перетворився прямо на повноцінний рух, який вже неможливо було зупинити. Він масштабувався на протязі всього цього часу. І зараз ми маємо те, що маємо. Тобто у нас величезне, дуже класне, по суті, ком'юніті людей, небайдужих, активних, розумних, вихованих і приємних. Мабуть, в цьому і фішка цього проєкту, тому що йому не треба вигадувати якихось дуже концепцій мудрих, тому що тут все дуже зрозуміло. Є люди, які потребують допомоги, і є люди, які прагнуть допомогти, об'єднуються задля цього. Ось все просто. Проєкт Repair Together відновлює житло, життя і людей. Людей, яким ми допомагаємо і які допомагають. Наразі ми відбудовуємо будинки для людей, що постраждали від окупації та війни, та прибираємо зруйновані будинки. За цей час ми долучили понад 4,5 тисячі волонтерів до різних активностей з прибирання та відбудови. Ми поремонтували понад 60 будинків. Зараз у процесі будівництва 25 будинків. І загалом, я думаю, що ми поприбирали завали на території понад 180 будинків. Під час кожного нашого заходу ми також влаштовуємо культурні заходи, тому це більш ніж 40 концертів. Якщо говорити про рейв-прибирання, то там долучалося за 5 рейвів, напевно, більше 30 діджеїв. І це також надзвичайно важлива складова, тому що об'єднувати людей і прагнути того, щоб вони на постійній основі до нас долучалися, можна тільки на базі культури. На даний момент ми обираємо локації під відбудову в першу чергу за географічним принципом, тому що нам важлива логістика і нам треба, щоб ці села були поряд, тому ми працюємо поки що в Іванівській громаді. А там далі досить просто насправді, тому що ми просто відкидаємо об'єкти, які були дачами або нежитловими будинками людей, які мають якесь інше житло. Дивимося в основному на ситуацію, наприклад, чи є людині зараз десь жити в іншому місті, або вони живуть в модульному будинку, або в кімнаті в гуртожитку. На момент старту не сильно відрізнялась від інших ініціатив, і вона перетворилась на дещо настільки фундаментально прекрасне і унікальне, що я не можу цього не робити. Тобто у мене немає навіть вибору. Це найкрутіше, що я робив за все своє життя. Щоб долучитися до нас, звичайно ж, в першу чергу треба бути готовим багато працювати і до фізичних навантажень, рано прокидатися, іноді працювати поза графіком. На рівному місці ти просто якийсь там юрист, маркетолог, художник, будь-хто, а тут в тебе є можливість побудувати будинок, і тобі ще прямо розкажуть, як це робити. Ти зможеш дах побудувати, стіни. Я вважаю, що це щось неймовірне. В наступному році ми хочемо масштабуватись і робити осередки в інших областях деокупованих. Уяви, як би ти хотів згадувати про своє життя зараз, через 10-20 років. Наскільки якісно воно проживається і
що найцінніше хотілося б розказати людям, твоїм нащадкам і усім, кого ти зустрінеш через багато-багато часу, коли ми це все переживемо. Коли знайдеш відповідь, можливо, захочеш доєднатися до нас, щоб прожити цей час ще якісніше. Час зони комфорту пройшов. Сучасне покоління людей більше не може діяти так, як діяло раніше. І неважливо, це питання війни, чи питання нерівності, чи питання авторитарних режимів, кліматичних змін. Для того, щоб всі ми вціліли, необхідно, щоб всі ми діяли разом зараз.